радників вкладали тоді тепер. Тут якраз про одного такого ренегата, одного зрадника, Чалого, який, будучи вихованим в Запоріжжі, перекинувся до поляків і служив атаманом надвірного війська в Немирові. Тоді це була територія Польщі, 18-го. Ой, був січі старий козак, на прізвище Чали. Він згодував сина Саву, козака на славу. Не схотів же та той Сава козакам служити, відклонився до ляшеньків, паном хочу жити. Відклонився до ляшеньків, паном хочу жити. Став козаків, запорожців, по степах ловити. А наш батько пан Кошовий по козаках тужить. А хто би піймав пана Саву, сам йому послужить. Мого сина, каже Чалий, ніхто з вас не зловить. Тільки гнатко з кравчиною до себе підмовить. Пан Кошовий каже Гнатку, як сави не зловиш, того сам же ж ти та за його голову положиш. Пішов Гнатко з кравчиною саву підмовляти, як не скоче спогочити, той смерті предати. По дорозі зустрів Слитвин, став їх наставляти. Ого, як же жін пана Саву та його руки взяти. Візьмемо землі своєї в чоботи під ноги, щоб не пізнав та пан Сава нашого її підмови. Сидить Сава у світлиці, дрібно листи пише, а Сава лиха молодая дитину колише. А скінчивши писать листи, каже своєму дежурі: «Іди, хлопче, іди, малий, та в того чина мотива. Іди, хлопче, іди, малий, та в то чина мотива. Ага, ми вип'єм з моєю жінкою за здоров'я сина». Іди, хлопче, іди, малий, та вточи горілки, а ми вип'єм і з тобою за здоров'я жінки. Не вспів хлопець, не вспів малий, та війти в пивницю, ускочили гайдамаки до Сави в світлицю. Здоров, здоров, пане Чалий, здоров'я вся маєш, далекі її тебе гості, чом же не вітаєш?
як кинеться та фансава до ясної зброї. Агнат голий йому каже, це того бій не в полі. Як кинеться та фансава до гострого меча, і злетіла голівонька до самого плеча. Оце каже тобі Саво, сукня Дамашки, що ти загажив, вражий сину із паганської ласки.